Усім привіт, з вами я, Андрій Мельник, і зараз ми поговоримо про пошлі конкурси на весілля. Як їх зробити і як їх уникнути. Звичайно, що весілля – це веселе свято. І тому ми всі завжди задумуємося, як зробити щось класне, щоб викликало емоції, щоб був треш, щоб було всім гостям весело. Але людство винайшло вже 10-й айфон і не тільки, і тому ми прекрасно чудово з вами розуміємо, що деякі речі робити взагалі не бажано на весіллі. І знову ж таки, тут постає ще одне «але», дуже велике «але». У кожного свої власні рамки, у кожного свої власні побажання. Кожен бачить це по-іншому. Тобто один і той самий конкурс, одну і ту саму розвагу, одна людина може розцінювати як повністю нецензурну річ, яку взагалі не можна показувати, а інша людина буде казати «да, це нормально». І тому я завжди шукав такий універсальний спосіб, як можна зрозуміти, чи ця розвага буде вам підходити, чи ця розвага не буде вам підходити. Дуже просто, дуже проста схема, зараз слухаємо уважно. Що вам потрібно зробити? Перше, уявляєте у себе на святі дану розвагу, яку ви розглядаєте. Представляєте, як будуть гості приймати в ній участь, як це буде виглядати, як на це будуть дивитися ваші рідні, близькі, друзі. Представили? Представляєте, що вам весело, що вам смішно від того, що там все відбувається. І наступний момент. Вам, особисто вам або мені, пропонують, щоб я помінявся місцем з тією людиною, яка приймає участь. І у вас є два варіанти відповіді. Тільки два. Третього немає. Перший. Ні за які гроші я туди не попаду. Я не буду робити ось це, що там. Взагалі не буду. Тобто відповідь ні. Ця розвага вам не підходить, вона вам не подобається, і вашим гостям в більшості випадків буде неприємно також приймати в ній участь. Другий варіант відповіді. Ви дивитесь, представляєте себе на його місці і кажете, слухай, так, цікаво, я би хотів це спробувати, мені би було б це цікаво. Відповідь так, ця розвага вам підходить, можете брати і розглядати її далі. Тому все дуже просто, підбирайте правильні розваги на своє свято. Також, друзі, якщо ви додивились це відео до цього моменту, я хочу вам запропонувати безкоштовну консультацію. Якщо вам потрібна порада, як організувати правильно своє свято, день народження, ювілей, а особливо, якщо це весілля, звертайтесь, номера телефонів буде знизу, пишіть мені на Viber повідомлення з кодовим словом «весілля», і я обов'язково з вами зв'яжусь. Також, якщо вам сподобалось це відео, кладемо лайк, нажимаємо дзвіночок, щоб отримувати нові відео, нові сповіщення. І мені дуже важливий від вас зворотній зв'язок. Напишіть в обговореннях, яка тема про весілля ще вам цікава і про що ви би ще хотіли зі мною поговорити. Дякую за перегляд цього відео. Чекай наступне.